Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події вівторка, 26 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 18 із 29 проєктів, допущених до голосування бюджету участі Хмельницької міської ради, отримали найбільше голосів хмельничан – 8,5 тисяч, розповідає спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. З її слів, ці проєкти відносяться до 6 галузей – освіти, соціального захисту, охорони здоров'я, спорту і молодіжної політики, житлово-комунального господарства та культури і туризму. На кожну галузь бюджету обласного центру витратять 500 000 гривень. На кожен проєкт – не більше 150 тисяч, каже Оксана Казмірчук. Всього на бюджет участі на цей рік закладено 3 000 000 гривень. Управління охорони здоров'я можна відзначити, що переміг проєкт придбання веноскопа. 732 особи проголосували за нього. В управлінні культури та туризму переміг 29-й проєкт на першому місці – «Small Town». В управлінні молоді та спорту – 65-й проєкт «Підсвіти будинок, розкажи історію міста». Так, набрав найбільшу кількість голосів. Управління житлово-комунального господарства – це майданчики найкраще, дітям супердитячий майданчик – це перший номер проєкту. Управління праці та соціального захисту – проєкт номер 9. Це дитячий майданчик в Центрі соціальної підтримки та адаптації. Департамент освіти та науки – проєкт номер 30 – спортивна родина, здорова дитина. Зі слів Оксани Казмірчук, крім 18 проєктів переможців, фінансування можуть отримати і інші проєкти з числа 29, допущених до голосування і 67 заявлених. Рішення ухвалить до 28 листопада комісія з питань бюджету участі. Комісія відбудеться ось на днях, і 28-го на сайті міської ради ви зможете ознайомитися з результатами. До складу комісії входять як депутати міської ради, спеціалісти управлінь та відділів міської ради, а також громадськість. Оксана Казмірчук додає, минулого року в голосуванні за проєкти бюджету участі проголосували 13 тисяч хмельничан. 15 хмельницьких автомобілістів, які вподобали марку машини «Москвич», об'єдналися в клуб за інтересами. Тепер разом тюнінгують свої автівки, їздять на відпочинок та беруть участь у перегонах. Головний в клубі власників авто «Москвич» Олексій Сервілов каже, усі в клубі – патріоти України і ні до Москви, ні до Російської Федерації відношення не мають. А любов до цих машин, які зняли з виробництва десь 20 років тому, пояснюють технічними перевагами «Москвича» над іншими легковиками. Вона як сімейна, виходить, і вантажна трошки машина, бо в ній можна і перевозити, і можна задню сидушку, якщо скласти повністю, то можна як на рибалку їздити, як замість палатки. Диван перевозив, повністю залізти в салон, трошки багажник прикрив і привіз. Це автомобіль, який буде їхати, як його називають, мільйонник. Чому мільйонник? Бо в нього двигун більше 1 000 000 тисяч може приїхати. Власниця «Москвича» Вікторія Гуменюк каже, машина дісталася їй в спадок від дідуся. Їздив на «Москвичі» рік і, каже, пересідати на іншу автівку не хоче. В спадок дісталась машина, права в мене були. Тобто я вже і так почала їздити. Машина мого дитинства. Там навіть, я не знаю, мені здається, навіть запах лишився той, який я от відчувала от в дитинстві. Ну, подобається, це машина мого дідуся, я задоволена. Репортаж про Хмельницький клуб власників москвичів дивіться в випуску новин о 13.30. 8 незрячих та слабозорих працівників підприємства «Об'єднання громадян Хмельницьке учбово-виробниче підприємство УТОС» поїхали в Київ на зустріч із центральним правлінням громадської організації УТОС, де вирішуватимуть, чи обійматиме надалі директорську посаду Сергій Кириченко, контракти з яким закінчуються в цьому році. Розповідає координаторка зустрічі Олена Серветник. За її словами, до сьогодні в центральне правління УТОС мали передати документи бухгалтерської перевірки на хмельницькому підприємстві. Олена Серветник додає, 21 листопада там працювали бухгалтери з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Чернівців та Снятина, які здійснювали інвентаризацію майна та перевіряли бухгалтерські документи. 22 листопада на підприємство приїжджала генеральний директор західної філії учбово-виробничих підприємств Всеукраїнської організації УТОС Сільва Сендюк, яка мала зробити висновок про діяльність підприємства з виготовлення картонних тег та швидкошивачів. Нагадаю, працівники Хмельницького учбово-виробничого підприємства УТОС 10 жовтня виходили на мітинг на Майдан Незалежності в обласному центрі
З вимогою усунути з посади директора Сергія Кириченка, виплатити їм заборговану за кілька місяців зарплату та відновити п'ятиденний робочий тиждень. А 7 липня працівники влаштували сидячий мітинг в коридорі підприємства та всю ніч чатували, аби директор Сергій Кириченко не зайшов до свого робочого кабінету. В інтерв'ю кореспонденції Суспільного 10 жовтня Сергій Кириченко сказав, що підприємство збиткове, а очолив він його з боргами приблизно у півмільйона гривень. Музику композиторів двох континентів представить Поділянам Хмельницький академічний муніципальний хор. Про це розповів його художній керівник та головний диригент Ігор Цмур. За його словами, у концертній програмі звучатиме філософська музика. Участь бере Хмельницький академічний муніципальний камерний хор з сольною програмою «Хорові паралелі. Америка, Україна». Отже, твори взяті до програми до опрацювання американського композитора Еріка Вітекара та а також української композиторки, нашої землячки Ірини Алексійчук. Концерт відбудеться завтра, 27 листопада, о 18:30 в Хмельницькій обласній філармонії. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож я з вами не прощаюсь.